кінець другого місяця літа, він жир вимахав, такий от агроменний куст величезний. Оці ось плоди, що з'явились весною. Вони дозріють десь на другому місяці осені, не раніше. Ось є такий, ті плоди, що зав'язались ще весною. Отакі вони великі, великі. Ну і мало, небагато. Вони великі, але їх небагато. Більшість своєї масі це такі ось літня завість, яка не дозріє. Її кущ треба обогрівати. Потрібне опалення, щоб він дозрів. Ці плоди не можуть дозріти. Вже їм ще мінімум більше 2 місяців потрібно. Ну, подивимося. Я думаю, що не дозріє. Отакий кустяка. Теплицю він у мене вже не влазить. Якщо його обрізати, я не знаю. Цей сорт потребує тепличного вирощування.